Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 лютого. Сьогодні у випуску. Врожаю не буде. У приватному секторі на Римського-Корсакова порив каналізації. Проблемні суми. Губернатор вимагає негайних змін у благоустрої обласного центру. Пристрасті навколо декомунізації. Громадські слухання з перейменування вулиць стартували із Сутички. Жителі вулиці Римського-Корсакова не сподіваються на новий врожай через порив каналізації. Люди нарікають, працівники міськводоканалу латають трубу третій місяць. А все тому, що мережі зношені вщент. Тему продовжать наші журналісти. Для мешканців Римського-Корсакова порив не дивина. Кажуть, ремонтні роботи тут тривають кілька місяців. І додають, вода в городі не біда, якби не те, що витікає з каналізації. У нас затапливают огороды всякими фекалиями. Но дело в том, что в эти фекалии входит не только канализация. Здесь же люди стирают, моются. Это вся химия идет на огороды. Водоканал отписался, что у них нехватка рабочих. Долбаются, приедут, откачают. Ночью опять все огороды зальет. Опять приедут, откачают. И так вот движется. Когда это кончится, не знаю. Тепер садити тут овочі небезпечно, бідкаються жителі. Кажуть, єдиний вихід – завести новий чорнозем. Сусідка після операції в тяжкому стані була. Ну, осінню постаралася посіяти грядочки, там і моркву посіяла, і лучок посадила, і клубничку попересаджувала. І вона опять зараз у лікарні лежить, а в неї повністю до половини залили город. І залили ці всі грядочки. Як тепер людині жити? В міськводоканалі констатують, порив усунули. Щоправда, як довго протримається такий ремонт, невідомо. Тому що вже труби дуже доходять до того степені, що вже вони виходять зі строю. Ви бачите Білопольську, ви бачите тут, ви бачите 40 років Октября. Везде труби, срок служби їм підходить. Їх треба сіті потребують заміни. Мешканці запевняють, якщо труби не замінять та не відшкодують збитків, вдадуться до рішучих дій. Ілі подавати на суд будемо, ілі що то будемо рішати, ілі хай навозять нам землі. Ремонт ці, перекачувати бензином говно з колодця в колодязь вже, мабуть, місяця три. Так працює наша комунальна служба зараз. У нас постійно тече по вулиці говно. Свої біди люди пов'язують з новобудовою. На їх думку, саме вона дала навантаження на каналізацію. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. Проблемні суми. Губернатор вимагає негайних змін у благоустрої обласного центру і в роботі його комунальних служб, бо, підкреслює, цього вимагають люди. За дорученням Миколи Клочка ситуацію вивчатиме спеціальна робоча група. Новий тиждень в обласній адміністрації стартує із занепокоєння. Уряд не виконує власних зобов'язань за програмою субсидій. 2,5 мільярди гривень. Це більше, ніж в два рази, показник більше, ніж у 2015 році. Це третій за обсягом показник по Україні після Дніпропетровської та Харківської областей. Люди у платіжках мають зниження оплати за комунальні послуги, але місцеві підприємства опинились без компенсації з державної казни. За даними казначейського обліку, станом на 1 лютого в області зареєстровано фінансові зобов'язання за надані підприємствами житлово-комунальні послуги у сумі 812 мільйонів гривень, з яких левова частка 128 мільйонів по місту Суми. З оцих 812 мільйонів підписано протоколів лише на 34 мільйони 20 підприємствами. Є сумніви щодо обґрунтованості тих нормативів, за якими йде фінансове відшкодування підприємствам по наданих субсидіях. Ці нормативи приводять до надлишкового нарахування пільг субсидій громадянам. І тому на сьогодні у теплопостачальних організацій виникає навпаки зобов'язання, борг по поставці на майбутнє, теплоносіїв і так далі. Тому і кошти дуже великі в області, це ми аналізували десь до півмільярда. Далі тема здоров'я. 19 людей – цьогорічні смертельні втрати від першої хвилі грипу на Сумщині. Нині епідемія йде на спад, але не скрізь. По грипу варто зазначити, що те, що ми спостерігаємо зменшення від хвороби,
На сьогодні перевищення його по області складає лише 25%. Ситуація заслуговує найбільшої уваги – це Липово-Долинський район, де у нас 2,5 рази. Сьогодні залишається перевищення під порогу і є там важкі хворі, які сьогодні консультовані обласними спеціалістами. Грип заважає медикам проводити вакцинацію проти іншої небезпечної недуги – поліоміеліту, говорить Сергій Бутенко. Всі діти, які мали ознаки чи симптоматику ГРВІ та грипу, не отримували щеплення від поліоміеліту до повного одужання. Але впевнений, що у відведені терміни 3 тижні впораються. Освітяни ж говорять про зміни у фінансуванні ПТУ. З початку року їх утримання поклали на місцеві бюджети. Але після численних нарікань з регіонів на фінансову неспроможність урядовці прийняли 2 нормативні документи. Внесення змін до бюджетного кодексу і до державного бюджету депутатами Верховної Ради, згідно якого передбачено, що заклади профтехосвіти будуть утримуватися лише в місті обласному центрі, всі інші за рахунок коштів обласного бюджету. Відповідно, також було внесено зміни до державного бюджету, де передбачено часткове фінансування за рахунок державного бюджету. Надання середньої освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в профтехзакладах, на надання професійної освіти – субвенція на підтримку підготовки робітничих кадрів. Ця сума склала зараз в змінах до державного бюджету 61 мільйон на Сумську область. Знову ж таки, повторюю, 186 мільйонів було в минулому році на всі наші заклади. Крім того, Кабінетом міністрів на Сумську область дається стабілізаційна дотація на підтримку профтехосвіти в сумі 28,5 мільйонів гривень. Це додатково ще, так? Це ще додатково до цих коштів. Проте закон зворотньої сили немає, тож за січень і лютий ПТУ доведеться фінансувати за рахунок тих міст, де вони розташовані. За словами першого заступника голови області, Охтирці та Конотопу, ці гроші знайти доведеться. На минулому тижні я чітко сказав і голові військовому міста Конотоп, і там окремим депутатам від «Солідарності», щоб вони знайшли, дійшли згоди і прийняли рішення про бюджет. Їх заклади професійно-технічної освіти за січень-лютий мають фінансуватися з міського бюджету. З 1 березня ми їх уже там, ну, умовно кажучи, з 1 березня ми їх підхватимо на обласний. По 6-ці, от там, де Микола Петрович керує, там нормальний бюджет, в нормальному стані. Конотоп-Охтирка бюджети на сьогодні не прозорі. Особлива увага Сумам. Керівника області непокоїть якість роботи сумських комунальних підприємств і особливо наслідки снігопаду і відлих. Ожеледиться у дворах і на тротуарах. Скільки комунальників працюють в місті Суми з метою усунення небезпеки для населення? Ви знаєте цифру? Можете назвати? Близько 200 чоловік. Добре. А чому тоді до цього часу люди травмуються на сумських тротуарах? За нашою інформацією, ведеться і посипання, забезпечиться і посипання пішохідних доріжок і на території, і прибудинкових територій, і також суб'єкти господарювання посипають біля себе територію. Так, по місту Суми складено 26 протоколів за порушення правил благоустрою з даних питань. Також діють бригади, які створені мобільні спеціальні бригади, які очищають дахи від бурулю. Якщо ми дивимося, то що я під своїм будинком бачу, да, там, по хаті, на це взагалі просто. Куди ви дивитесь? Надходять сотні нарікань на комунальні проблеми в Сумах, говорить Микола Кличко. Тому дає розпорядження створити спеціальну робочу групу. Її очолить заступник губернатора Іван Боршаш. Ми не будемо там подавлятися некоторим там прес-конференції збирати і так далі. Ми зробимо спочатку всі висновки реальні, звернемося до правоохоронних органів, коли отримаємо результат, тоді проведемо прес-конференції. Дуже багато у нас, на жаль, справ зависло і в відділі національної поліції, відповідно, да? Не розслідується постановлення. І ті скарги, які пише громадськість про роботу комунальних підприємств Сумської міської ради, вони фактично не розглядаються. Мені потрібні конкретні результати, щоб їх побачили люди, якщо їх не бачать наші чиновники. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Суми без карантину, з небезпечними бурульками і в очікуванні грантів. Про це посадовці говорили сьогодні на апаратній нараді при міському голові.
У Сумах завершено карантин. Працюють всі дитячі садочки та школи. Хвиля захворюваності, говорять лікарі вщухла. Кількість відвідувань вдома, кількість звернень до лікувально-профілактичних закладів на минулому тижні поступово зменшувала щоденно на 15-20%. За минулий тиждень до лікувально-профілактичних закладів міста звернулося 11 осіб з числа учасників антитерористичної операції за медичною допомогою, також 13 осіб з числа переселенців Донецької та Луганської областей. Епідеміологи констатують, рівень захворюваності знизився утричі. Із чистою совістю, як говорять, відкрили школи і дитячі садочки і працюємо. Сьогодні комісію збирати комісію сьогодні не потрібно. Немає необхідності. Сьогодні на керівниках учбових закладах лежить відповідальність те, що вони переходять в режим при відсутності 20% в класі чи в школі. Тоді вони самі своїми наказами призупиняють цей процес під контролем управління освіти. Проте медики відмічають, почастішали випадки захворювання на туберкульоз. Через це просять сумчан вчасно проходити профогляди та робити флюорографію. Далі до справ господарських. В обласному центрі розпочали капремонт будинків. Минулого тижня, звітує начальник департаменту інфраструктури, ладнали ліфти, бойлери та мережі. Зараз розробляють проектно-кошторисну документацію для ремонту покрівель. Всього в роботі майже 20 об'єктів. За дорученням мера на муніципальному порталі будуть оприлюднені титульні списки будинків, де капітальні ремонти здійснять в першу чергу. А щоб мати кошти на соціально важливі проекти, говорить Олександр Лисенко, слід активізуватися в грантових програмах. Тут суми пасуть задніх. Гранти, зрозуміло, що це кошти, по яких ми програми, за коштами яких ми можемо працювати, це іноземні інвестиції, і які не завжди, не підлягають поверненню. Тобто це такі інвестиції, які 100% вкладуються в наш розвиток, і по яких, якщо ми будемо плідно і ефективно працювати, можна ці кошти не повертати. Багато проєктів, які ми можемо зробити не за власні кошти, не за кошти міського бюджету, не за кошти державного бюджету. Кожен підрозділ повинен моніторити грантові проекти і подати свою пропозицію в департамент фінансів. Серед господарських питань – незламні бурульки. За словами очільника профільного департаменту, комунальники не скрізь змогли їх збити, тому небезпечні місця огородили стрічкою. Втім, мер незадоволений іншим – очищенням міста від снігу. Карта по саночистки нашого міста, якщо не всі вулиці, і найголовніша проблема, да, ви побачили, що у мешканців проблем з дорогами, ну, ті, хто мають автомобілі, на дороги не скаржаться на очистку, так? А скарги на що були? На тротуари. Знаєте чому? Тому що трошки, ну, не буду казати погане слово, хотів сказати про схему очищення. Ви казали, що вона стара, вона не стара, вона недолуга, недосконала, неефективна. Тому що чому не закріплені всі? Якщо у нас тротуари закріплені за підприємствами, то у нас не всі підприємства розташовані так, що у нас всі тротуари в схемі очищення. У нас є тротуари, які не має ні магазина, ні підприємства, яке про це піклується, ні суб'єкту якогось. В найкоротший термін має з'явитися нова схема очищення із приватним сектором і внутрішньобудинковими територіями. Таке доручення департаменту інфраструктури. А далі – зауваження від активістів щодо невиконання рішень виконкому. Чекали, поки познімають, виконають розпорядження виконкому і познімають ці таблички. Ми за 4 години обійшли 10 вулиць. Ну, як бачите, ось результат роботи. Це справді неповага як і до містян, так і до вас. Це, ну, пропаганда сепаратизму. Це, по-перше, це пропаганда раз, а по-друге, я думаю, що дозволю на розміщення цієї реклами у цього підприємства, телефони якого тут написані, я думаю, що немає. Міський голова налаштований категорично. Рішення виконкому виконати терміново. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Пристрасті навколо декомунізації. В обласному центрі громадські слухання щодо перейменування вулиць, скверів та площ стартували із сутички. Вгамувати людей вдалося міському голові, та сам від порції критики мер не сховався. Громадські слухання планувалося провести в маленькій залі, але людей прийшло забагато і захід переносять в інше приміщення. Присутніх кілька сотень. Більшість мають претензії до списку вулиць, скверів та площ, які плануються перейменувати згідно із законом про декомунізацію. Думаю, що сама суть декомунізації дуже важлива, але важливо, коли вона робиться розумно і коли вона робиться досить обґрунтовано, а не коли приписується сама суть декомунізації вулицям, які взагалі до цього не відносяться.
тому важливо поговорити про це. Я прийшла захищати Луску. Я вважаю, несправедливо залишають його названий цієї вулиці. Він почесний громадянин Сум. Кого ми превращаємося? Ми остаємося без своїх батьків, без дідів. Ми остаємося без майбутнього, без прошлого. А яке в нас майбутнє буде? Моя позиція така, що герої Великої Вітчизняної війни, які боролись за незалежність України від фашистів і мають назви цих вулиць, чомусь, комусь невигодно, щоб вони були. І якщо перейменовувати вулиці, то вулиця Щастя, вулиця Добра називати, вулиця Сумська, ну ніяк не тими назвами тих діячів, які дуже сумнівні і які через 5 років, можливо, ми знову будемо перейменовувати. До сумчан звертається голова місцевого демальянсу Дмитро Шестернюв. Пояснює, його політична сила організувала слухання, аби вказати мера на порушення закону, адже в переліку є вулиці, назви яких не підлягають декомунізації. Люди цього не чують, у залі галас, бо засідання ведуть не представники міської влади. Статус цього забрання насамперед попередня – це показати нашим людям, що ми можемо збиратися, що ми можемо впливати. Да, може не зовсім, благодаря провокаціям все створено, ну, не зовсім правильно. І вряд ли воно зараз буде мати якийсь... Правоохоронці намагаються вгамувати людей, але це вдається лише міському голові. Я вже виїхав, закінчився робочий день, я вже виїхав з приміщення, мені зателефонували, каже, Самоклач, повертатися, бо тут зараз буде щось відбуватися таке незрозуміле. Я повернувся і от зараз приймаю участь, заспокоюю всіх. Я думаю, що все ж таки я зараз заспокою людей, закінчимо це зібрання, а в подальшому я хлопцям, молодим хлопцям з Демальянця, я розкажу, що якщо ви щось організовуєте, то треба так, щоб це починалося нормально і закінчилося. Відповідальність за те, що відбувається, має нести мерія, наголошує депутат міськради Юрій Перепека. Можна поставити двойку власті за те, що сьогодні людей столкнули в залі, який не підготовлений к проведенню громадських слушань, не включені мікрофони, ситуація накалена, не підготовлено проведення. Поэтому можно сделать вывод, что сегодня группа из 100 человек хочет через силой, через колено переломать весь город. Обранець переконаний, першочергове завдання для влади – встановлення миру у суспільстві, а перейменування вулиць навряд чи цьому сприятиме. Нагадує також про проблеми, з якими доведеться мати справу сумчанам при переоформленні документів. Слухання тривають. Олександр Лисенко запевняє, за потреби робота над переліком вулиць продовжиться і пропозиції сумчан врахують. Пропонує створити ініціативну групу, але у В'ячеслава Артюха, представника робочої групи з питань декомунізації, думка інша. До 20-х чисел листопада оці наші напрацювання висіли для обговорення на сайті міської ради. Я на цьому наголошую. І всі, хто хотів, пропозиції свої подавали. Були подані сотні пропозицій. Далі численні виступи та дискусії. Завершується слухання рішенням провести ще одне зібрання. Попередньо воно має відбутися 12 лютого. Дмитро Сімоненко, Максим Качов, АТВ. На Сумщині поліція з'ясовує обставини ДТП з летальними наслідками. В результаті аварії загинуло 2 людей. Подія сталася на 221-му кілометрі автодороги Кіпті-Глухів-Бачівськ. Під час обгону автомобіля водій Mercedes-Benz не вибрав безпечну швидкість і втратив контроль над кермом. Машина врізалась в металеве огородження та перекинулась. В салоні авто, окрім водія, знаходились його дружина та 2 чоловіків-пасажирів, всі жителі Закарпатської області. Внаслідок ДТП жінка загинула на місці події. Чоловіків з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні. Одного з них врятувати не вдалося. Новий податковий кодекс – біда для сільгоспвиробників, бо 75% ПДВ фермери віддаватимуть у державний бюджет. Доки ці кошти аграрії використовують на власний розсуд. Щоб зупинити антисоціальний законопроєкт та знайти спільні шляхи вирішення проблеми, депутати від «Батьківщини» відвідали Суми. Більше розкажуть наші журналісти.
Народні депутати від «Батьківщини» Вадим Івченко та Іван Крулько приїхали до Сум на прохання голови облради та міського голови. Дуже приємно, що депутати Верховної Ради, які сьогодні приїхали до нас, це Іван Крулько, це Вадим Івченко, вони знають, як побудувати, як допомогти. І хочу особисто сказати і подякувати Івану Крульку за те, що бюджет зміни в цьому році, які приймалися в бюджеті, в телефонному режимі вирішували по кожній статті видатків, які йшли на місця. Місцеві кроманичі кажуть, за підтримки нардепів у Верховній Раді вирішили не одну проблему, у тому числі фінансування профтехучилищ. Відтепер на утримання ПТУ держава виділятиме субвенцію. Однак чимало питань залишаються відкритими. Це фактично перевели великих платників податків на обслуговування в Харків. Ну, Сумська область, Сумський край, патріотичний регіон на сході України. І зараз фактично підпорядковують Харків. Це нонсенс. Ми будемо це і питання сільгоспвиробників. От ми будемо зараз в розмові з народними депутатами піднімати ці проблеми. Найактуальніші проблеми на місцях нардепи обговорюють з громадськістю Сумщини, переконують їх законопроекти, зупинять кризову політику та сприятимуть стабілізації життя. Сумщина є тим регіоном, де «Батьківщина» має одну з найвищих підтримок по Україні. Це наш базовий регіон, і ми дуже цінуємо кожного громадянина України, який тут проживає, так як і в всіх інших областях. Безперечно, що ми вважаємо, що наша команда на Сумщині є надзвичайно сильна і ефективна. Вони взяли на себе тут відповідальність за фактично ситуацію в багатьох містах, районах, за ситуацію в обласній раді. Це є певного роду виклик, але з іншого боку це є ознака довіри громадян України до політичної партії «Батьківщина». Вадим Івченко у парламенті відповідає за аграрну політику. Говорить, нові закони загнали фермерів у глухий кут і є антисоціальними. Раніше ПДВ залишався на спецрахунках фермерів і використовувався на розвиток власного бізнесу. Нині доведеться ділитися з державою. Відтак нардеп від «Батьківщини» пропонує скористатися досвідом Польщі, яка вкладає у розвиток сімейних ферм або дрібних фермерських господарств. Озвучує програму, яка розрахована на збільшення великої рогатої худоби протягом 5 років. Наступний рік він подає на цю підтримку. Він не 6, а робить 8. Та бере вже доїльні апарати, обладнання, не руками і банками, а вже доїльні апарати. Далі це переробка, маленький охолоджувач чи щось інше, для того, щоб він мав якісно, у нього є все. Для нього тепер може приїхати кооператив або велике підприємство. Таким чином, каже Вадим Івченко, фермери працюватимуть без посередників і отримуватимуть гідний прибуток. І додає, це перший крок для України, аби стати лідером на європейському аграрному ринку. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоєн. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.